Краматорську в Донбаській державній машинобудівній академії 14 вересня пролунав перший дзвоник. Біля входу зібрались десятки студентів, майбутніх фахівців в різних напрямках. В їхніх очах помітно хвилювання, адже попереду їх чекає багато нового, цікавого та невідомого. Ми знали, що так много людей. Познакомились уже с многими в чате ДГМА. Это более-менее как снимает волнение такое. Голодные игры начались. Держитесь. Удачи. Поздравляем с началом учебного года. Желаем хороших оценок и чтобы хорошо сдавали сессии. Ярослава и Софія приїхали зі Слов'янська. У дівчат за плечима педагогічний ліцей. ДГМА вибрали так, як вважають, що навчання поблизькості в період адаптивного карантину – вірне рішення. Сказали, что Харьков будет, скорее всего, в красной зоне, и обучение будет дистанционное. Вот, поэтому ближе к Краматорску так будет удобнее. А на магистратуру уже может Харьков поступать. Урочисте вітання першокурсників відбулось в актовому залі. Першими новачків академії привітав виконуючий обов'язки ректора ДДМА, доктор технічних наук, професор, лауреат Державної премії України в галузі науки і техніки Віктор Ковальов. Я вітаю всіх першокурсників в наших стінах. Ви зробили абсолютно правильний вибір. У вас буде можливість отримати дуже якісні знання, займатися наукою, займатися спортом, проводити цікаве студентське життя на цій сцені, в інших місцях, яких у нас дуже багато. Це ваше свято, і це свято буде завжди з вами. Право першими отримати студентські квитки і залікові книжки надали першокурсникам, які закінчили школу з золотими медалями і здали зовнішнє незалежне оцінювання на 200 балів. Свято продовжилось виступами студентів академії, які показали вокальні та танцювальні номери. Вже завтра у першокурсників почнеться навчальний процес, до якого вони повинні докласти максимум зусиль, щоб через 5 років отримати заповітні дипломи. Вітаємо всіх студентів з початком навчального року!